Козлов Олександр і Сокор Євген, місто Київ, Субару, імпреза СТІ, котру ви бачили на банерах, на перепустках і на плакатах. І перший стартовий номер. Ганжа Борис і Островський Олександр. Мандівка, місто Дніпро. Міцубіші Лансер Ево 9. Випуски саме екіпажем. А ми переходимо до нагородження 5-го етапу чемпіонату України з ралі, 6-ті ворота України. Нагородження екіпажів залікової групи 2 веде. Що ж, панове, заводьте мотори. Залікова група «Монопривід» 2WD. Третє місце, 96-й стартовий номер. І вахно Юрій пише Дмитро, місто Київ. Сузукі Свіфт. Приготуватися 88-й. Шановні вболівальники, шановні глядачі, ми починаємо нагородження 5-го етапу чемпіонату України з ралі 2019 року. 6-ті ворота України за історію автоспорту суверенної України. Третє місце в класі моноприводу. 96-й стартовий номер. Івако Юрій Пищик Дмитро, місто Київ. Хлопці здолали трасу на автомобілі Suzuki Swift і отримують заслужені кубки. Це безкоштовно, це приємно. І друге місце в даній заліковій групі посідає стартовий номер 88. Курбатов Павло Фурніченко Дмитро, місто Харків, автомобіль УАЗ-2108. І вони з'являються на подіумі. Ваші оплески призерам і шановні глядачі, шановні болівальники, приготуйтеся. Переможці даної залікової групи. Легендарний автомобіль. Так, ні, почекайте, ще з призерами не розібралися. Ваші оплески, 88-й стартовий номер, друге місце в заліковій групі. Курбатов Павло і Фурніченко Дмитро, місто Харків. Ну, а ми аплодуємо переможцям у заліковій групі. 34-й стартовий номер. Місто Харків. Ілясов Вадим і Коршиков Євгеній. Ваші оплески. Гадкою і дійсно вам оплески вболівальників. А ми переходимо до нагородження залікової групи 2 Веде Опен. І третє місце посідає стартовий номер 77. Захарович Петро, Юрій Віталій, місто Львів, автомобіль Honda Civic Type R. Від вашої оплески автомобіль виїжджає на подіум. Підготуватися стартовий номер 29. Що ж, я думаю, що кубки це круто, але наразі Тегралін крутіше. Ваші оплески екіпажу! Друге місце в заліковій групі. Ні, це не та номінація,
це літак просто. Вони хочуть замінити машину на той ковролін. Хлопці, я так вважаю, наші оплески, але зараз їдемо ми назад. Невеличка технічна перерва. Хто з глядачів скаже, яку дистанцію...